Рівнянка Ольга Ляшчук разом з дитиною відвідує головну книгозбірню області ледь не щотижня. За підсумками року її визнали найактивнішою читачкою. З нагоди Всеукраїнського дня бібліотек пані Ольга отримала сертифікат, який є своєрідним читацьким квитком на рік наступний, та дві книги «Проект Україна» та ілюстровану історію Києва. Так вийшло, що з самого дитинства мене водили в бібліотеку, тому я і сина привчаю до того, що книга – це важливо. Проводити сімейне дозвілля за книгою люблять не лише в родині Ляшчуків. Як свідчить статистика, за минулий рік у кімнаті сімейного читання з'явилося понад 350 нових читачів. Тому визначення переможця виявилося справою клопіткою. Обираємо кожного року читача кращого, кожен рік вважаємо за потрібне і з якимись іншими критеріями обирати. На жаль, так комп'ютеризовано на 100% в нас не є база, тому ми обираємо за нашими об'єктивними точками зору. Щороку бібліотеку відвідує до 40 тисяч читачів – від школярів до пенсіонерів. Одні цікавляться літературними новинками, інші опановують ази комп'ютерної грамотності. Художня література традиційно перша у рейтингу популярності. До свята бібліотека підготувала своїм читачам подарунок – дослідницьку роботу, над якою працювало більше 10 авторів. Будемо презентувати книгу «Шевченкові верстви», яка видана за підтримкою обласної ради, обласної державної адміністрації до 200-річчя з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Потік студентства до бібліотеки за останні роки значно збільшився, констатують у закладі. Таку тенденцію пов'язують зі змінами в роботі місцевих вишів та модернізацією самої книгозбірні. Тут не цураються технічного прогресу, тому своїм читачам пропонують книги як паперові, так і в електронному вигляді. А ще пропонують скористатися послугою електронної доставки документів. Людмила Васюха, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».